Та ми не ваші. Та нічого не ваші. Головне, що побратими рядом. Нічого важкого нема. Саме головне – допомагати обов'язково. Ми ж Раді народу України. За Україну. Отака обстановка, постріли, там, вибухи, дим, полум'я – це по-любому воно підготовлює, тренує до реального бою. І це по-любому буде плюсом. Дуже раді, хороше тренування, дуже раді. Більше тренуєшся, краще йде, краще воюєш. От так. Ну, навичка тіряється, це все одно, що спорт. Не побігаєш, вже ніхто не так дихаєш. Не поповзаєш, вже не так повзаєш. Ну і так. Не постріляєш, значить вже око не таке. Треба ж виганяти, вже пора, хлопці. Вже пора. Я прошу і сержантів, і вас, хлопці, щоб жоден військовослужбовець, жоден солдат, відбуваючи на схід, не був не підготовлений. Щоб всі хлопці були готові до того, що їх очікує. Щоб вони були спроможні діяти у справжніх бойових умовах. Обов'язково сержанти вміло могли керувати підлеглим особовим складом, знати мету, завдання, досягати цю мету, виконувати послідовно ці завдання. І головне – берегти людей. І збереження людських життів, воно саме полягає в площині підготовки їх. Дякую. Служу українському народу. Служимо разом. Але бережіть себе, щоб не бережіть. Але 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 не Гранато! Гранато! Бог бере.